Російська Федерація заважає Грузинській церкві визнати автокефалію Православної церкви України. І про це заявив предстоятель ПЦУ митрополит Епіфаній в інтерв'ю Радіо Свобода. За його словами, на сьогодні є багато церков, щодо яких ПЦУ чекає кроків із визнання. Але що стосується Грузинської церкви, там є російський чинник. Зокрема, Російська Федерація шантажує окупованими територіями. У червні цьогоріч у Тбілісі прем'єр-міністр України Денис Шмигаль просив патріарха Грузинської православної церкви Ілію визнати автокефалію Православної церкви України. Там є вплив, як ми розуміємо і знаємо, Російської Федерації. Є шантаж Грузинської церкви. Якщо вони визнають українську автокефалію, то вони остаточно заберуть від них Абхазію, тобто частину окупованої території зараз. І тому йде таке вагання, але неодмінно прийде той час. Пройшло тільки 3 роки. Це дуже короткий строк, як ми знаємо, з історії церкви. Ми говоримо про тисячолітню історію, про древне коріння. І протягом цих 3 років зроблено і так дуже багато.